Привіт! Вітаю вас на каналі Кобзар Beats. І сьогодні ми будемо робити дуже символічне для мене намисто з кулоном з зображенням карти старших арканів Таро Сонце. Ось таке вийшло намисто. Спочатку я думала його міксувати з чорним камінням, але передумала. Зробила лише срібло. Тож, давайте починати. Отже, починаємо. У нас є намистини. Як я і казала, я спочатку думала міксувати з чорним, але вирішила все ж таки залишити повністю срібні. Далі зажими, застібка. Я вже на неї приєднала подвійні колечки, щоб було надійно. Кулон Таро Сонце. Ювелірний тросик, посилання на нього теж залишу, взагалі залишу всі посилання в описі. Тож, давайте я покажу, як я працюю з початком. Що я роблю для початку? Отже, беремо ось цю частиночку, сподіваюсь, видно на відео, засовуємо сюди наш тросик. Далі беремо ось цю зажимну намистинку і робимо ось таке колечко. Ось так. Бачите? Один раз і можна ще другий. Так, зразу нагадую, я аматор. Можливо, якось це потрібно робити інакше, але я роблю саме так. Це важко, бо тросик він не дуже гнучкий. Так. Ось проділи другий раз, затягнули, ось що у нас виходить. Далі беремо плоскогубці ювелірні і ось так затискаємо. Все, ось тут у нас все зафіксовано. Далі спускаємо нашу оцю штучку. Ось цей кінець ми знову виводимо ось в цю дірочку. Так, сподіваюсь, видно, бо я не дивлюсь у камеру, де там фокус. Просунули. І далі зажимаємо і таким чином ховаємо. Ось це все. Все. Заховали. Так, нічого не видно? Тут трошечки виступає ювелірний тросик, але це не страшно. Так, далі що? Беремо наші намистини. Я, чесно, не знаю, будуть вони облазити чи ні. Потім додам, коли поношу цю прикрасу, але сподіваюся, що не будуть. Ну, але про всяк випадок я вас попередила, що поки що я достовірно не перевірила їх якість, бо прикрасу ще не носила. Так, а ці крупні прямо одразу сюди кинула. Отже, мені потрібна довжина готової прикраси десь 40 см. Тому мені треба набрати 20 см намистин. І ось так монотонно починаємо набирати. Так, там щось не пройшло. Там, бачите, бракована трошки. Її викидаємо.
Не завжди видно, де тут отвір. Так, що вже нас? Так, ось ще важливий момент. Ось цей хвостик у нас, ось він стирчить. Його треба заховати у намистинки. Ось так, акуратно. Одна за одною. Все, заховався. Блін, ну на сонці дуже круто. Не знаю, чи передає відео, але я вже хочу одягнути це намисто і піти підкоряти цей світ. Так. Де тут дірочка? Нічого не видно. Ну, начебто це, але ні. Ага, ось отвір. Ну, такий дуже прикольний малюнок, звичайно. Так, давайте поміряємо, скільки я тут набрала вже. Чи є тут 20 сантиметрів. Так, ні, поки 15. Ще потрібно. Ой. Так, ця мені не подобається щось. Так, ну зараз приміряємо. 19. Ну і ще один разочок. Так, тут теж якась не дуже гарна, я її відкладаю. Ось це, напевно, так буде. Угу, 20. Так, тепер давайте порахуємо, скільки, щоб було ідентично. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 великих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Щоб усе у нас було гарнесенько. Так, сюди приєдную наш кулон сонце. Він дуже крутий. Я вам ще додам фотку скрін з магазину, бо тут він відблискує і відображення дає. Ай, мені дуже подобається. Це просто неймовірно. Так, і тепер швиденько одягаємо останню частинку. З центру кадру. Так, ця теж не подобається. Бачите, в маленьких є деякий брак, але ну куди без цього. Ну, не те, що брак. Можливо, воно так і має бути автентично, але хочеться ідеальності. Я роблю цю прикрасу для себе, я її буду носити сама. Так, я сапожник з сапогами. Я ношу свої прикраси. Дуже їх люблю і таким чином роблю тест-драйви і матеріалом. О, бачите, ось тут одна бракована. Ну, не дуже гарна, не то, що бракована. Можливо, вона буде якось гарно дивитись в якомусь виробі, як акцент.
Боже, як чітко. Так, набрали. Що я роблю далі? Далі беру ось цей елемент, да, ви вже з ним знайомі. Трошки розкриваю, просовую його. Далі беремо ось цю зажимну бусину. Кінець буде робити трошки важче, ніж початок, бо нам треба його дуже добре затягнути максимально до кінця, щоб бусини були вільними. Закрутили і затягуємо. Ось, бачите, ну, трохи зазор є, але без цього нікуди. Можливо, є якісь лайфхаки, як це зробити ідеально. Я його ще не знайшла. Я насправді хочу спробувати ще одні зажимчики замовити. Вони начебто легше мають зажиматись, ну, але це вже буде інший майстер-клас. Затягуємо ще раз. Далі протягуємо у зворотньому напрямку наш ювелірний тросик у намистинки. Нагадую, він має трошечки пройти у намистинки. Тепер зажимаємо ось цю нашу бусину. Я вам розкрию так, щоб було видно. І ось ми її беремо плоскогубцями. І ось так. Може з першого разу не вийти. Оба! Затиснули. Ось, виходить такий млинець. І тепер стискаємо ось цю основу. Все, шикарно. Шикарно. Так, оскільки у мене тут ще є кінець, я його ще трошечки сюди продіну. Раз. Раз. Куди воно пішло? Аж сюди. Два. Ой! Зачепила свій штатив. Тут обрізаємо. І далі у нас застібка. Нагадую, у мене застібка Тогл. До неї я окремо купила подвійні кілечки. Всі посилання я залишу. Далі що ми робимо? Далі нам треба приєднати ось це кілечко. Трошки роз'єднуємо, притримуючи плоскогубцями. І вдягаємо ось сюди в кільце. Так, це теж не завжди одразу виходить. Треба постаратись. Інколи мені навіть легше просто пальцями його розжати і надягнути. Так, на фоні вже плаче моя дитина. Ой, тато щось не може її вкласти. Зараз вже піду. Ой-ой, заскакує. Давайте тут трохи дожмемо, щоб воно прям чітко було. І тепер можна одягнути. Опа. Щас. Алілуя! Ми це зробили. Подивіться. Подивіться на цю красу. Ой, і зараз покажу, як воно виглядає на шиї. Краса. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. Так, ну і ось прикраса на шиї. Як ви бачите, я поки що ношу її взагалі з футболкою та джинсовими шортами. Ось це мій улюблений чокер з бісеру, звичайна Чехія. І ось так воно виглядає. Мені дуже-дуже подобається. Сподіваюсь, вам сподобався цей майстер-клас, він був корисний і ви теж зможете зробити свою автентичну прикрасу.